Навального буду. А где его-то въебало? Там дальше, да? Ну, просто если сдадим Бахмут, будет сильно тяжело потом. Нам никак нельзя его сдавать, поэтому будем держаться, будем пытаться. What is the frozen food they have? Так, це моя логіка, то мені сенс. Великі втрати нам не потрібні. Це наш найголовніший ресурс. Перепрошую. Тому поки ми це нам вдається мало кров'ю, то ми тримаємо. Це вже ми. Найгірше вже трапилось. Це трапилось рік тому. Тому нічого нового не очікую. Красиво. А що вже красиво було? Правий 90.